В Олександрівському районі біля відділення пенсійного фонду впорядкували прилеглу територію. Зокрема, відновили вщент зруйноване асфальтне покриття тротуару та встановили нові лави з урнами. Ремонтні роботи провели комунальники Луашу для зручності запоріжців, які отримують послуги у відділенні. Оновлення виконали і в інших районах міста поруч соціальної інфраструктури. Покриття, яке зроблене біля нашого відділу, полегшило можливість наших відвідувачів в комфортних умовах дійти до нашого відділу, оскільки це люди, які мають вади зору, вади рухового апарату, вони пересуваються на візках, тому для них це надважливо, вони мають можливість в таких комфортних умовах дійти і отримати послуги. Дана ділянка тротуару була дуже у жахливому стані, тут було дуже незручно переміщатися, тому було прийнято рішення комплексно зробити даний участок, щоб всім мешканцям було зручно та комфортно. На даному відрізку тротуару встановлено 6 нових лав та 3 урни. Дані об'єкти благоустрою будуть перебиратися комунальним підприємством КП «Луаш» та знаходитись у ньому на балансі.